В двох словах, що би я би вам би хотів сьогодні презентувати. Буквально десь рік тому в нас на проєкті стало питання зробити load тестінг нових Web API сервісів, над якими ми працювали. Ну і в принципі, з досвіду, ну можливо, мені такий досвід тільки виходив, але ми зараз поговоримо і про вас. Чомусь на всіх проєктах, де я був, load тестінг робили в кінці проєкту, а виявляли буквально пару ішюсів, які, ну, от вже такі, що їх, ну, буквально видно, там якийсь memory leak, можливо, або якийсь там performance degradation при великому навантаженні, їх буквально фіксували, потім про ті load тести забували, можливо, хтось комусь згадував, можливо, ні. Інший приклад, знову ж таки, з мого досвіду, ми робили мобайл-систему від Вінфон, і буквально, фактично, вже перед самим релізом, клієнт запитує, а скільки ж та система витримає юзерів? Тобто, от ми хочемо продати ліцензію на 500 юзерів, у нас є такий дуже файний клієнт, а чи витримає система? Відповідно, на такі питання зразу відповісти практично неможливо. Або інше питання, яка конфігурація системи повинна бути, щоб забезпечити нормальну роботу для 1000 юзерів, наприклад. Тобто, якщо ви наперед не готові якщо ви наперед щось собі не підготували, якийсь load тестінг, щоб відповісти на такі питання, ну, як на мене, це дуже зле, до того треба бути готовим і планувати такі штуки на початку проєкту. Буває таке, що, наприклад, заходить проєкт, і вони хочуть обтикнути клієнтську частину, жаліються, що в них є іші, наприклад, з якоюсь синхронізацією чи ще щось. Був в мене такий досвід, мене просили зробити просто load тестування, щоб доказати, що насправді треба переписувати не клієнт, а сервер. Відповідно, знову ж таки, без load тестингу тут дуже тяжко обійтись. Окей, не буду я менше говорити, давайте підемо далі. Ну, перед тим, як приступити до першого слайду, я б хотів запитатися, guys, чи тут хтось з вас є, хто мав справу з load тестінгом? Чи ви його робили, чи чули, ну, буквально в двох словах, чи він у вас на проєкті використовується? Ну, я трохи працював, але не стосовно веб-апі, а стосовно просто веб-проєктів і використовуючи Ultimate версію Visual Studio. О, супер. А хто то є? Та панюку Микола. Микола, супер. Хто ще? У нас QA на проєкті робив теж був не Web API, а MVC проєкт. Користувався Gmeter-ом, щоб load testing application провести, потім результати показувати. Супер, ну. Я колись використовував Gmeter, щоб тестувати локальний веб-сервер. Я запускав там 50 реквестів щосекунди і дивився, чи memory leak в веб-сервері не стається. Тобто, наскільки він стабільно працює. Окей, сорі, що я перебив, йдемо далі. Ще хтось? Окей, всі решта мовчать, певно, не хочуть нам зашарити, ну нічого страшного. Йдемо далі. Що я вам розкажу? Ну, я хочу так на хай-левелі розказати, що таке performance testing, в принципі, як я його розумію зі свого досвіду. В основному я буду говорити про Visual Studio Ultimate, і хочу, ну, Microsoft там декларує такі дві основні частини, їх там більше, але я би хотів виділити дві, тобто Web Performance і Load Test. Після того ми з вами подивимося коротенький екзампл, і я би хотів зашарити якийсь best practice, який я бачу. Він не є applicable для всіх проєктів, в більшій мірі, можливо, для enterprise проєктів або для проєктів, які довго супортяться. Ну, але, можливо, ви щось собі там знайдете корисне. Окей, йдемо далі.
Ну, давайте коротко поговоримо, що таке перформанс тестінг, так? Ну, я би хотів би виділити такі основні чотири, тобто ті, з якими я зустрічався. Насправді, десь там, якщо Вікіпедію запитати, вона виділяє щось там біля шести, ну, але, а може навіть і більше, але, ну, я би хотів коротко поговорити тільки про ті чотири. Ну, тобто, давайте почнемо з першого, тобто це ЕМОЦ тестінг. Ну, насправді це є найпростіший спосіб перформанс тестінгу, так, тобто ми маємо якийсь expected load, якусь там кількість юзерів, і ми ранимо певну кількість транзакцій відповідно на певному протязі часу. І під час того ми просто моніторимо систему. Відповідно, що воно нам дає? Воно нам дає можливість знайти якісь там ботлнеки в системі і, відповідно, зосередити свою увагу на тих ботлнеках. Наступний – це стрес-тестінг, так? Стрес-тестінг переважно використовується, щоб зрозуміти верхні межі можливостей системи. Тобто, що буде з нашою системою, якщо, наприклад, ми продали ліцензію на 500 юзерів при певній конфігурації, а в якийсь момент часу туди прийшло, наприклад, 1000 юзерів, як система себе поведе. Наступний айтем, який би я хотів виділити, це так званий SOAP-тестінг. Тобто, якщо в двох словах, ідея його забезпечити якийсь continuous load, наприклад, певна кількість реквестів в певний час, і поспостерігати за системою, що з нею відбувається. Наприклад, якщо в нас є якісь memory ліки, ми зразу побачимо, що відповідно memory usage системи росте при одинаковому завантаженні. Тобто воно нам дуже просто допомагає визначити такі штуки. Ну і останній, який я би хотів виділити, це configuration. Він нам може дати відповіді на такі питання, яку конфігурацію сервера нам потрібно вибрати, щоб забезпечити певну кількість, наприклад, юзерів, які ми можемо супортити, або, наприклад, забезпечити якісь реквайрменти до response time зі сервера. Окей, йдемо далі. Значить, як я вже говорив спочатку, я буду говорити про Visual Studio Ultimate, як Microsoft заімплементує ту штуку. Тобто, ну, з того, що я би хотів вам розказати, можливо, я повторюю слово ті перформанс-тести. Тобто, основне поняття в Microsoft це є веб-перформанс-тести. Що говорить Microsoft? Я скопіпастив це з MSDN, буквально коротко. Тобто Microsoft говорить, що веб-тести складаються з певної кількості посортованих HTTP-реквестів. Це є перше. Друге, ми можемо створити собі тест кодом, можемо собі створити, використовуючи якусь дизайн тунзу чи записати. Я зараз то покажу. І наступне, що говорить Microsoft, лод-тести. Так, ви можете створювати якісь певні лод-тести, які будуть складатися з тих самих перформанс-тестів. Можливо, ви можете створити generic тести, тобто тести, які будуть використовувати якусь вашу наперед написану тунзу. Ви можете складати ті тести в певному порядку і потім ранити їх, і відповідно система буде генерити певну кількість віртуальних юзерів. От коротко і все, що нам треба знати про те, що говорить Microsoft. І я би хотів би зразу свідчуватись до прикладу і імплементації, ну, бо тому що основна частина в нас тут всі вже девелопери. Я хочу показати першим ділом, як ми можемо записати якісь реквести і потім їх відтворити. І друге, щоб я хотів показати якийсь кастом-код, який ми можемо написати, сценерити тести, чи можна його задебажити і так далі. Окей, давайте я це закрию поки що.
І ми підемо в нашу Visual Studio, так? Ну, давайте ми попробуємо спочатку створити новий тип проєкту. У мене є Visual Studio Ultimate. На жаль, та фіча не працює в Professional чи Premium. І відповідно, якщо вам буде цікаво це все попробувати, треба собі поставити Ultimate. То я собі створюю новий тип проєкту. Вибираю тест. Вибираю Web Performance and Load Test Project. Значить, відповідно, у мене створився проект, в ньому є один веб-тест. Давайте попробуємо тут, в тому веб-тесті, замалювати якийсь флоу для системи. Давайте попробуємо потестувати, я не знаю. Softserve.com. Так, значить, якщо ми хочемо писати веб-тести для веб-сайту, справді дуже просто, у нас є фіча записати щось. Відповідно, у мене включився рекордінг, і я собі заходжу, наприклад, на SoftServe. Так, і що тут відбувається? Відповідно, ми зразу бачимо всі реквести, які занирилися з браузера. Ну, давайте я десь піду Services Mobile, наприклад, і ще щось собі тут, я не знаю. Security. Я думаю, достатньо. От, відповідно, в мене помочився веб-тест, який складається з певної кількості реквестів. Відповідно, є якісь там реквести, які залежать один від другого, так, і так далі. Зараз воно все загрузиться. Окей. Насправді, я рекомендую не робити таких дуже великих веб-тестів, а в одному веб-тесті зробити там 5-6 реквестів, а інші виділити в окремі веб-тести. Ну, але ми про це поговоримо трошки пізніше, коли я буду говорити про Web API. Що я можу зробити з веб-тестом? У мене є веб-тест, так, який містить певну кількість реквестів. Кожен реквест має якийсь query параметр. Так? Ну, найпростіше, що я з ним можу зробити, я можу його зранити. Давайте попробуємо відтворити те саме, що я зробив в браузері. От і відповідно пішли респонси від сервера 200-200, окей, окей. Тобто зараз, на даний час, я відтворив своїм веб-тестом сценарій, фактично, як юзер клікав в браузері. Давайте тепер до нашого проєкту попробуємо додати Load test, так. Load test, в нього буде якийсь там сценарій, так, і мене цікавить, наприклад, не знаю, давайте, хай буде 25 юзерів. 25 юзерів, constant load, one step load, тобто 10 юзерів, що 10 секунд, максимум до 200. Так, я додаю в наш тест мікс той веб-тест, наперед заготовлений, так. Я кажу, що я використовую LAN, тобто, ну, насправді ми можемо використати 3G, якщо ми тестуємо, хочемо замірити лод, наприклад, з якихось мобільних систем, чи ще чогось так. І навіть у нас є можливість генерити реквести з різних браузерів. Ну, якщо для нашої системи відповідно така штука потрібна. Окей, і давайте ми зробимо тут тест duration 1 хвилина. І ітерації мене не цікавлять. І фініш. Окей, тобто зараз в мене получився веб-тест, який використовує step load pattern. Так, і давайте тепер, що ми з тим load-тестом, в принципі, можемо зробити. Ну, насправді, гонг того всього, це є зранити цей load-тест і отримати якийсь результат. Давайте зранимо, подивимося, що ми отримаємо з того всього.
Зараз попутно можна питання, поки воно виконується? А от я теж мав справу з такими штуками, і от ось System Under Test, там мали бути перформанс каунтери певної машини, яку ми тестуємо. От, чи був рішали ви таку задачу, що коли дві машини знаходяться поза одним доменом, наприклад, там одна в домені, одна в ні, як підняти цю машину, наприклад, бо в мене були з цим проблеми. Тобто, коли машина була таргет машина, да, System Under Test була в домені, а машина, яка тестує поза доменом, ну я ще зміг підконектити, а навпаки, в мене не вийшло. Насправді, я коли робив тестування, я мав все в домені, і тою машиною, яка є System Under Test, пробував повторити конфігурацію справжньої машини. Тобто такого прикладу, що це є якийсь production environment чи test environment доступний не тут, я не пробував. Я вас мав трошки інше питання, чи вийшло вас отримати доступ до неї, щоб вичитати ці перформанс каунтери? Бо як ми зараз бачимо, ми не маємо доступу до Так, нашого сервера, да, і нема. так, ну насправді, коли ми робимо тут мод тест, тут десь у нас є тест-контролер. То, власне, я трохи розбрався з цим. Там майдані пише, це проблема прав доступу до машини. Тобто треба мати адміністративні привілеї і бути, ну, залогінитим юзером на цю машину, який має там ці привілеї. Тобто, якщо це в домені, це не проблема. Ми додаємо нашого юзера з машини, яка тестує, і в принципі тоді все має працювати. Ну, дуже дякую за коментар. Якщо чесно, такої штуки мені не доводилось робити. Тобто, якщо треба було тестувати якусь певну конфігурацію серверної машини, ми піднімали тут віртуалку і тестували на подібній конфігурації тут. А от якщо тестувати десь на production environment, який знаходиться десь, не доводилось. Тобто, ну, як ми всі вияснили, нам треба доступ. Окей, давайте вернемося до нашого тесту. Так. Що тут появилось? Тобто, ну, насправді мене веб-тестування нашого веб-сайту не дуже цікавить. Що я вам хотів показати? Що є в нас тут якісь key-індикатори, в нас є page response type, куча всяких штучок, які ми можемо аналізувати і які нам можуть допомогти дістати якісь ботлнеки і так далі. Ну і зараз я би хотів свічнутися з того прикладу, як записати щось, вже до прикладу, коли у нас є більш якийсь там складний сценарій, і записати в принципі немає можливості, тобто у нас є Web API сервіс. Ну, тобто, я би вам хотів розказати, як я підходив до того питання. Окей, я закриваю наш solution. Я собі наперед заготовив аплікацію простеньку. Значить, що в мене є? В мене є AWS-сервер, так, який знаходиться в мене. Я собі просто підготував environment для нашого демо. У мене є сайт, простий сайт, web application, який називається Products. Більше тут нічого немає, ніякої додаткової конфігурації в мене немає. Що таке Products? Products App, коротко, це є мій web API. Чи є, guys, зміст коротко розказати, що таке web API сервіс, чи всі розуміють? Всі мовчать. Та ні, ми всі зрозуміли. Окей, тоді буквально коротко. Значить, Web API чи ASP.NET Web API, Microsoft імплементація RESTful сервісів. Що таке RESTful Representation State Transfer? А якщо коротко, в нас є ресурси, з якими ми працюємо за допомогою наших дієслів. Наші дієслова це є GET, POST, PUT, DELETE. І ми працюємо з ресурсами. Ресурси в нашому випадку це є, можна сказати, як моделі, які
репрезентують якісь певні дані. Окей, давайте я вам хочу коротко показати, хто такий в мене Products App, щоб ми всі розуміли. Так, воно вже щось робить. Давайте зачекаємо. Поки воно ще там щось робить, я хочу показати коротко, як воно працює. Значить, ну, в мене захощено під Products, так? У мене є контролер, який називається Products, так? В принципі, все дуже просто. Я створюю get request, наприклад, і дістаю всі продукти. Ну, в моєму випадку я от дістаю продукт 1 томатний суп, йо-йо і молоток. Все дуже просто. Наприклад, якщо мені треба якийсь елемент, і я його знаю, наприклад, ідішку, так, я дістаю його прямо. От, наприклад, іграшка йо-йо. Так, йдемо назад в Visual Studio. Ще воно щось робить. Так, guys, sorry, мусимо зачекати. Я насправді думав, що воно буде скоріше, але я вже клікнув. Давайте так, я то закрию, і в мене мають бути наперед готові. Окей. Коротко про Web API на всякий випадок. Значить, моя моделька продукту, в моєму випадку ресурс, яким я буду користуватися, так, має дуже прості проперті, ID-шко, ім'я, ціна, категорії. Так, у мене є контролер, який супортить методи дістати всі продукти, так, апдейтнути продукт, вистачити продукт, інсертнути продукт, взяти продукт. Так. Відповідно, в мене є репозиторій, який мені просто повертає які продукти. Так. І все. Тобто, приклад максимально простий, коду якого в мене там нема. Значить, просто щоб отримати якісь різні результати, зараз в мене всюди потік засинає на 500 мілісекунд. Тобто, коли ми робимо get, я на 500 мілісекунд засинаю, а потім беру з виконує код, який виконується далі. Окей, тепер що виходить? У нас є веб-сервіс, але ми не знаємо умовно, як ним користуватися. У нас, можливо, є документація. Можливо, той сервіс писав не ми, можливо, ми не ми. Але нам треба його якось потестувати. Найпростіший спосіб, ну, який для мене працював, значить, це є поставити проксі вас на машині і користуватися клієнтською аплікацією. Чому клієнтською аплікацією? Поясню дуже просто. Тому що ми, як девелопери, чи навіть QC, ми не можемо розуміти, як до кінця ми не можемо зрозуміти, як юзер користується тою аплікацією. Відповідно, я би рекомендував поставити клієнтську аплікацію, яка юзує той сервіс, наперед створити собі якийсь тест-дизайн і тест-кейси, які будуть описувати флоу того юзера, який щось робить, так? Після того поставити якийсь собі дебагінг проксі і попробувати записати, що відбувається, яка комунікація між нашим клієнтом, який юзає той Web API сервіс і Web API сервіс. Ну, в нашому випадку я використовую Charles. В нас є ліцензія на його використання. Тобто, якщо вам він треба, ви можете його реквестнути в нашого IT. Я коротко покажу. І, ну, на жаль, в мене клієнтської аплікації нема. Я попробую використовувати Chrome.
Наприклад, я якийсь там простий юзер, так, я залогінився в якусь там десктоп аплікацію, я взяв собі, витягнув всі продукти. Витягнув всі продукти. Відповідно, в мене в проксі записано, що я зробив get на такий-то URL, так. Після того я зацікавився продуктом один, подивився його глибше. Так, відповідно, в мене записалося, що я зробив продукт 1, так. А після того я, наприклад, зацікавився продуктом 2 і залишив систему. Що в нас вийшло? У нас вийшло 3 реквести. Так, ну насправді це дуже просто, в реальному житті воно все набагато складніше, але у нас вийшло 3 реквести, перший, другий, третій до нашої системи. Відповідно, зараз ті 3 реквести нам треба відтворити в нашому веб-тесті. От можна подивитися, який був реквест, який був респонс зі сервера, чи там JSON, 3 об'єкти. Ідемо назад до нашого проєкту. Значить, що я рекомендую? Значить, ми собі створюємо окремий solution для наших веб-перформанс-тестів. Так? Відповідно, додаємо собі якийсь новий веб-тест, так? Додаємо собі новий веб-тест і в ньому створюємо реквести. Ну, я додавати не буду, я покажу, наприклад, веб-тест, який дістає всі продукти. Насправді, все дуже просто. У мене є тест, так? Я додаю реквест. І, відповідно, я можу його якимось певним чином параметризувати. Я можу вибрати верб, який буде використовуватися, чи то буде get, чи то буде put. Можу задефайнити якісь додаткові property. Відповідно, я можу додавати якісь додаткові перевірки, записувати, додавати якийсь рекордінг, якщо там ще якась веб-частина виконується з браузера. Можу додавати якісь дочірні реквести, додавати якісь хідери, наприклад, якщо використовується Security Token Service, то ми можемо додавати authorization хідери і так далі. Ну, в даному випадку мене цікавить звичайний реквест, щоб отримати всі дані, так? І отут, як ви побачили, якийсь такий непонятна штука – сервер under test. Ну, коротко, що це означає? Це означає, що я використовую змінну з контексту. Зразу стає питання, хто такий контекст? Контекст в двох словах – це є певний репозиторій, в якому ми можемо зберігати наші дані, які нам треба для виконання тесту. Ну, простий приклад, наприклад, в даному випадку я собі створив змінно контексту, і я туди записав сервер. Звідки вона взялася в тому контексті? Взялася вона з Server Selection WebTest Plugin. Хто такий Server Selection WebTest Plugin? Насправді це є кастомний код. Я до того дійду. Я вам чуть-чуть пізніше його покажу, але ідея проста, що під час виконання ваших тестів ви можете діставати якісь дані з респонсів, зберігати їх в контекст, в контексті з ними щось робити і ті самі дані слати, наприклад, на пост назад на сервер. Тим самим ви можете емулювати роботу справжнього юзера і такий тест буде набагато більше правдоподібний, ніж тест, який просто буде робити кучу гетів, а насправді система створена для редагування даних, і такі тести ніколи не будуть правдивими, поки ви не створите правдивий сценарій. А давайте ми подивимося тепер до самого solution structure і після того подивимося на якийсь кастомний код. Значить, що в мене є? У мене є два веб-тести. Простий дістати всі тести. І один трошки більше накручений, значить, знову ж таки, він використовує кастом-код, до якого ми зараз дійдемо. Коротко, що він робить. Для сервера
я кличу API Products, так, і передаю query string параметр. ID-шка Dreamy 2. Ну, насправді я і захардкодив, так робити не можна. Нам треба створити якийсь власний плагін, який буде генерити випадкові числа для тих ID-шок, але через limited time я і захардкодив. Але я собі створив extraction room. Знову ж таки, це є кастомний код. Що зараз ми до нього дійдемо, я тим extraction room дістаю якийсь атрибут з даних, які повернулися на response на мій request, так, записую, давайте подивимося, куди записую, записую в extracted product ID назву атрибуту ID, який повернеться як response на product. Ну і далі я дивлюсь, якщо контекст параметр extracted product ID exists, так, я ще раз реквестаю той самий продукт, але вже використовуючи значення з контексту. Відповідно, extracted product ID в мене вже появився в контексті, і я можу спокійно собі використовувати. Ну, насправді дуже зручно, бо реальний флоу виглядає як дістати щось одне, на основі того буває так, що треба зробити 5-6 реквестів, і нам треба якось хендлити ті ситуації. Ну і знову ж таки, отут живе тут Server Selection Webtest Plugin. Значить, давайте подивимося перше до Extraction Room, а після того до Server Extraction Plugin. Ні, перепрошую, давайте навпаки. Значить, кожен веб-тест навіть може мати якийсь певний набір своїх плагінів. Насправді є якісь предефайнені, наприклад, generate grid, datetime, generate random integer. О, бачите, я навіть не знав, що він такий є. Summon token і так далі. Але основна фіча, яка мені тут сподобалася, що ви можете написати свої веб-тест-плугіни, або навіть request-плугіни, чи load-тест-плугіни, які вам потрібні. Насправді все дуже просто. Давайте подивимося, як вони виглядають. Для того я собі створив common lib. Ну, щоб писати плагіни, вам треба зареференсити Node Test Framework and Web Test Framework. Де вони знаходяться? Вони знаходяться в Visual Studio. І давайте подивимося на Server Test Plugin. Насправді все дуже просто. Ми наслідуємося з веб-тест плагіна, override його метод pre-web-test і записуємо в контекст якесь значення, яке нас цікавить. Ну, в даному випадку я просто захардкодив в сервер under test контекст змінну назву сервера, якого я хочу тестувати, але, наприклад, ми можемо винести то пізніше в конфіг або ще кудись. Ну і давайте тепер подивимося цей JSON Extraction Room, як він виглядає. Насправді, щоб створити якийсь Extraction Room на результат якогось реквеста, ми собі наслідуємося від Extraction Room, ми дефайнимо якісь property, які будуть видані в property. Так, sorry. Вже запутався. От, наприклад, давайте подивимося той JSON Extraction Room. Так, що у нас тут є? У нас тут є attribute name, context parameter name. Так. І от тут у нас є attribute name, це є пропертя, яка буде видима там в properties для нашого extraction room. Відповідно, тут є user. Ну і коротко, як воно працює. Я override extract, так. В event args я отримую response, я його бачу body string. Ми зараз попробуємо це задебачити, бо так дуже тяжко зрозуміти. Одним словом, я отримую response, і тут я можу щось з ним робити. Наприклад, я беру тут, використовуючи NSJSON, NewtonSoftJSON, дістаю якісь дані з об'єкта. Або, наприклад, я можу взагалі цілий об'єкт дістати. Просто десеріалізувати той об'єкт. Давайте попробуємо, значить, задебажити це все. Ну, тобто, насправді, воно все дуже класно дебажиться, ну, тому що так наперед то все створити дуже важко. Значить,
З власного досвіду. Ми працювали над проектом, де, ну, я не знаю, десь більше 25 веб-API-сервісів, кожен з яких має, ну, грубо, десь до 5 контролерів. Тут дуже багато даних. Ми зробили load тестінг, і майже всі веб-тести не написані кодом. Все створено наперед предефайненими екстракшн рулами і так далі. Тобто я не агітую за approach писання веб-тестів кодом, я агітую за approach написання плагінів, екстракшн рулів і всяких там validation рулів додаткових, і вони вам дуже легко поможуть построїти якусь певну таку структуру, і це є дуже легко і просто реюзати. Я після презентації можу зашарити по цей приклад, ви можете самі собі спробувати. Окей, давайте подивимося наш веб-тест. Так, от наш є веб-тест, і ми, в принципі, можемо згенерити код. Як згенерити код? Тут у нас є супер кнопочка, десь вона була. Generate code. Окей. Get product and extract coded. У нас получився код, який відповідає за цей веб-тест. Давайте обставимо два брейкпоінти. І після того, як ми собі понастворювали якийсь певний флоу з реквестів діставання даних, посилання нових реквестів, ми можемо це все задебажити, щоб переконатися, наскільки воно правильно працює. Я собі тут почищу. Так. І поставимо, я там використовував JSON Extraction Room. Я переконаюсь, так. От в мене є тут якийсь breakpoint. І давайте підемо далі. Ну, тут зупинятися не цікаво. От ми прийшли в JSON Extraction Room. Ну, дуже цікаво, що в нас є тут, так? У нас є request, у нас є response, у нас є його результат, так? Давайте підемо далі. Відповідно, у нас є body string, і як ми бачимо, от тут у нас є наша іграшка, так, йо-йо. Ідемо далі. І от ми попробували запарсити той об'єкт. І відповідно тут ми можемо що робити? Наприклад, дістати той об'єкт, зберегти в контекст, в іншому, наприклад, якомусь реквест рулі, ми можемо щось з тим об'єктом зробити, записати знов в контекст і створити новий реквест, який вже з контексту виконує це на пост. Ну, насправді в мене такого прикладу нема, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки продукт серйозний. Ну і тут я собі просто записав в контекст. Давайте подивимося на той контекст, як воно виглядає. Значить, я веб-тест контекст записав під контекст параметр name, так, extracted product ID, який я там в себе на пропертях, значення якого я задефайнив, так, я записав значення атрибуту з ID-шкою. Значення атрибуту з ID-шкою. Значення атрибуту з назвою ID. Звідки то взялося? Ще раз. Я в дебазі, я вам не зможу. Так, от значення атрибуту з ID і extracted product ID. Так, і дивимося на наш контекст. Контекст дуже простий, є в нас набір певних ключів. І відповідно значить. Так, і от відповідно наша двійочка для атрибуту з назвою ID. З даних
Так, тобто, як ми бачимо, тут дані мають ID-шку 2. На першу ID не дивіться, бо це відноситься до репрезентації JSON. Окей, пускаємо той тест далі і в принципі все. Тобто на рахунок дебагінгу все дуже просто. Будь-що, що можете створити, можете задебажити, і насправді плагіни можете писати супермодні. Ну, наприклад, я тут дістав просто якісь значення атрибуту. Якщо у вас є, наприклад, класи з моделями чи з дата-контрактами, які використовуються, ну, можливо, я неправильно називаю дата-контрактами, але ви можете дестерилізувати напряму в об'єкт. Тобто, якщо у вас є, наприклад, .NET код. Ну, але в нашому випадку Web API, так що він у вас мусить бути. Окей. Це коротко щодо кастомного коду. Ну, як короткий summary. Референси йти дві assembly. І буквально оверайдити класи для відповідно чи для extraction рулів, validation рулів, чи для плагінів і так далі. Після того організовуйте собі веб-тести, які вам потрібно, так? Що би я рекомендував далі? Далі я би рекомендував створити лібо, яка буде містити use case. Ну, тобто веб-тестів може бути дуже багато. Наприклад, я би їх тримав дрібними. Наприклад, веб-тест залогінитись. Інший веб-тест зайти на сторінку, дістати список там чогось. Ну, сторінку я маю на увазі в аплікації. Або, можливо, і сторінку, якщо в браузері використовується REST-клієнт. Інший веб-тест, наприклад, оновити щось і так далі. Відповідно, дані передаєте через контекст, і ви можете собі створювати, Microsoft їх називає Ordered Tests. Давайте попробуємо якісь нові додати. Так, де тут є додати щось? Додати Ордери тест. З чого він складається? Насправді все дуже просто. Берете собі наперед предефайнені веб-тести і додаєте в тому порядку, в якому ви би хотіли, щоб вони використовувалися. Ну, наприклад, в мене тут є get products and struct. Можливо, не до кінця в даний приклад, але давайте щось спробуємо створити. Get products я додав два рази. От, наприклад, я додав ще той. Получився в мене такий ордер тест. Насправді нічого дуже хитрого. Він просто має порядок виконання в собі веб-тестів. І коротко все. І все решта я би робив знову ж таки в окремій лібі, і load тести виніс би в окрему лібу. Що в нас робиться тут? Я собі створив два наперед load тести. Як їх створити, ще раз покажу. Додати load тест, так. Я новий додавати не буду, я собі створив два. Один використовує constant load, так, і інший використовує step load. Відповідно, я собі створив текст тест мікс, який використовує 50% одного use кейсу і 50% іншого use кейсу. Насправді ви можете собі редагувати і створювати різні use кейси. Наприклад, один use кейс для юзера, інший use кейс для якогось адміністратора системи. Відповідно, адміністратор використовує систему там 3%, звичайні юзери 97% і так далі. Також ви можете створювати різні сценарії і міксувати ваші use case. Так, я собі засетапив каунтери, ну, відповідно, System Under Test моя машина. Знову ж таки, контролер машина моя і агент знову ж таки на моїй машині. І давайте попробуємо. Ну і load pattern, який використовується тут, 25 юзерів до 500. Кожних 2 секунди я збільшую навантаження. Це є один веб-тест і інший
який використовує Constant Load Pattern дуже просто. У мене постійно 50 юзерів. Давайте спробуємо заранити ті тести, подивитися, що ми отримаємо. А як ви пам'ятаєте, Products App в мене в репозиторії зараз стоїть 500, половина секунди перед виконанням якоїсь праці. Ну, я хочу замалювати просто, що відбуваються якісь дії на сервері. Давайте заранимо кожен з тих тестів, подивимося, що в нас вийде. Давайте step load тест. Перепрошую. Значить, відбувся наш тест. А що ми можемо побачити? Значить, ми можемо побачити інформацію по завантаженості нашої системи AndroTest, нашого агента тест-контролера. Так, плюс у нас є графіки, які для кантерів, які ми наперед засетапили. Ну, давайте щось подивимося. Average test time, тобто, як ми бачимо, response time спочатку був дуже великий. Чому? Ну, скоріше всього, що це був холодний старт сервіса, після того воно вирівнювалося, так? Що у нас тут ще можна цікаво побачити? User mode був стабільний, так? Давайте тут щось подивимося. System under test. Це є зелененький процесор time, як використовувався на сервері, так. Кількість реквестів в секунду. Ой, перепрошую, що я закашлявся. Давайте тепер попробуємо в лапках імпрувнути нашу систему. Значить, у нас був реліз 1, у нас був певний перформанс. Ми дістали нові реквайрменти. API у нас наперед задизайнений, який умовно не міняється. І ми зробили перформанс. Тобто наша система performance improvement в лапках, наша система стала працювати. Давайте дуже помаліше. Отак. Так, я і збендував. Ми перепаблішимо. Паблиш саксід. Ну і на всякий випадок, хоча цього робити не треба. Я резидно і їз.
Ми мали якийсь реліз один, у нас був якийсь там код. Ну, в нашому випадку я емулював то тайм-аутом, а при виконанні якихось серверних колів, так. І ми мали тести, ми їх заранили. У нас є десь результати. Зараз я трошки пізніше покажу, де. Тобто ми створили умовно бейслайн для релізу 1. Тобто зараз у нас є реліз 2, ми рефакторили якийсь код. Умовно, API в нас не мінявся, він мав бути задизайнений наперед. Ну, якщо щось помінялось, ну тоді трошки з неба, тому що ми не зможемо дуже добре порівняти, але менше з тим. Значить, сервіс я перепаблішив. Давайте я спробую дьогнути, подивитися, чи він працює, щоб переконатися, що все ок. Все ок. Я дані утримав аж за 10 мілісекунд. Ну, насправді це був холодний старт. Так, більше як 2 секунди я отримую дані через наш performance improvement. Окей. І що ми робимо? Йдемо ще раз і запускаємо наш load тест. Запускаємо наш load тест. Знову ж таки отримаємо якийсь результат. Ну, насправді цей лод-тест у мене на 1 хвилину. Час дуже малий, щоб щось оцінити і побачити, але для теми, я думаю, довше не потрібно. Знову ж таки отримаємо якісь каунтери. Поки воно працює, я хочу коротко розказати, куди ж воно діває дані. Ну, насправді воно створює SQL Express локальний файл по дефолту в папочці для проекту з лоад-тестами, але ви маєте можливість переконфігурити на SQL базу. Як переконфігурити? Дуже просто. Є такий файлик load-test result setup. В ньому є схема для створення load-test бази даних. Ви раните той скриптик, воно створює базу даних, де воно і буде зберігати результати всіх тест виконань. Де та база конфігуриться? Зараз тест закінчиться, я зараз покажу. Тобто, знову ж таки, в мене є якісь каунтери, які треба аналізувати, як аналізувати і так далі. Ну, насправді це питання непросте. До кожного випадку треба підходити окремо, але я вас хочу змотивувати до того подивитися, попробувати і далі ви зрозумієте, як це все можна використовувати. Окей, значить, у мене є два тест-рани. Один для одного релізу, другий для іншого. Що я можу зробити? Ну, насправді, і що я хочу показати? Я хочу показати, як можна використати ті лод-тести для порівняння перформанс результатів для різних релізів. Але перед тим, як свічнутись до того, давайте, раз я вже почав говорити про базу даних, я просто покажу, як її переконфігурити. Насправді дуже просто. Manage Test Controllers, і ви вибираєте лод-тести в ZoomStore. Вибираєте connection string і результати будуть там зберігатися. Окей, тобто тепер, значить, в мене є база, туди збереглись результати. Як дістати результати? Результати дістати дуже просто з Excel. Якщо у вас є Visual Studio Ultimate, у вас з'явиться в Excel менюшка для лод-тестів, де ви можете дуже просто створити лод-тест репорт. Як воно виглядає, я ввожу назву свого сервера бази даних, вибираю створити репорт, і мене цікавить run comparison, так? Відповідно, я тут вибираю constant mode, так? Я тільки що 2 рази його ранив, вибираю якусь назву, release compare, так? І мене цікавить 2 останні
екзекюшена, так? От вони відбувалися. От тільки що. Я вибираю ті два екзекюшена, тисну Next, вибираю індикатори, які мене цікавлять. Насправді не буду зупинятися на них. Тисну Finish. Ну, буквально дуже швидко створюється рекорд. Зараз ми попробуємо в ньому щось побачити. Окей. Що ми отримали? Ми отримали репорт, який порівнює наші два релізи, так? Я зробив два рани. Один з перших ранів був мій бейслайн, який я створив, так? І інший, який порівнює, власне, з даним бейслайном. Так, і давайте подивимося першу закладку. І що ми тут бачимо? Ну, насправді результат налице. Use case для звичайного юзера, user use case, так, performance погіршився. Для іншого use case performance погіршився. І відповідно тут є наші відмінності від нашої baseline. Як ви пам'ятаєте, в релізі 1 в нас затримка була 500 мілісекунд. В релізі 2 наш код став працювати довше, і відповідно результат на лице. Далі я, певно, не піду через ліміт часу, але насправді ви можете мати абсолютно такий самий результат по розбивці, по тестах. Тобто, якщо ви бачите, що у вас якийсь use case починає давати якісь відмінності від базового бейслайну, якщо стало гірше, або там трошки гірше, я би створив лод-тест, який використовує тести, які включені в цей use case, заранив. Воно може дати розбивку по кожному веб-тесту, і ви побачите, де у вас є, наприклад, якийсь performance degradation. Ну, або, можливо, ви зможете показати і похвалитися перед кастером, що у вас от є такі-то performance improvement в наступному релізі. Окей. Ну і ще один рекорд. Давайте попробуємо зробити. Це є загальний рекорд, який містить всі тренди. Напишу trends для нашого постану. І я вибираю якісь там два останні. Оце я сьогодні тренувався. Два останні мене цікавлять індикатор. Ну, насправді він генерується набагато довше. Давайте свічнемося до презентації, поки генерується той репорт.
Значить, ну, насправді, як воно все повинно бути організовано? Повинно бути організовано. Так, перепрошую. По-перше, не на одній машині, тому що згенерувати завантаження, зібрати каунтери і заранити тести, плюс відповісти на респонси на одній машині, це є неправильно. Що і як ви можете то все організувати? Значить, Microsoft називає тут тест рік, станок для ранення тестів, куди ви включаєте ваш тестовий контролер, тобто який буде генерити лод. Знову ж таки, ви включаєте тест-агенти, щоб машину зробити як тест-агент. Наскільки я пам'ятаю, там є тест-агент сетап, щось таке. У вас повинна бути система, яку ви тестуєте, вона повинна бути зовсім окрема і ніхто її використовувати не повинен. Ну і відповідно ви будете мати змогу тоді отримати правильні результати. В іншому випадку результати будуть не зовсім правильні, або якщо ви робите, наприклад, тестінг, де ви хочете побачити якісь memory leaky, ви можете, звичайно, робити на своїй системі, але ви побачите, що memory usage з часом збільшується. Якщо ви хочете нагрузити систему і, наприклад, відповісти кастеру на питання, при якій кількості юзерів на певній конфігурації сервера почнуться проблеми, тоді я рекомендую створювати цей тест-рік і конфігурити ту всю штуку. Ну і знову ж таки, ви в залежності від реквайрментів і вимог проєкту, ви вирішуєте самі, як то все використовуєте. Я хочу просто зашарити, що можна зробити, якось вас змотивувати до того подивитися. Бо відповідно покрити то все за короткий час дуже тяжко. Ну, я би хотів виділити якісь такі коротенькі best practice, як їх бачу. А насправді я їх підглянув на десь, вже не пам'ятаю де, але десь хтось їх зашарив. Тобто, ну, власне, не моя думка, але я з нею абсолютно згідний. Тобто, я би включив мод тести по-перше, в девелопмент цикл. Чому? Тому що, перше, ми можемо зловити потенційні проблеми дуже швидко, так. Ми можемо мати бейслайн і порівнювати з ним, чи ми покращуємо щось, чи ми погіршуємо, так. Можемо постійно спостерігати якісь перформанс тренди, так. Ми можемо планувати, наприклад, якусь роботу, якщо ми бачимо наперед, що ми не дотягуємо до реквайрментів, що нам треба стільки то юзерів супортити, наприклад, мод такий, або ми не дотягуємо до реквайрментів по респонс тайму, так. І відповідно ми маємо можливість пофіксити це набагато скоріше і не зустрітися з тими проблемами в продакшені. Ну, тому що коли ми зустрінемося в продакшені, відповідно, час потрачений і гроші клієнта на фіксування такого іщу є набагато більший, ніж на development stage. Ну і коротко, як до того всього підійти? Ну, насправді, підходити до того треба серйозно, тобто, що я бачу, як наперед, вам треба задефайнити якийсь тестовий environment, так, вам треба мати acceptance критерії для performance тестингу. Тобто, ну, не можна тестувати, не знаючи якихось вимог і так далі. Ви повинні запланувати і задизайнити тести, які ви будете виконувати. Вам треба законфігурувати тестовий environment, вам треба зробити тест-дизайн, так. Вам треба ранити ці тести, після того аналізувати, збирати репорти і перетестовувати під час девелопменту. Тобто, що я хочу сказати, що воно виглядає просто, але насправді це треба гарно запланувати і підійти до того з такої більш enterprise точки зору. Ну, коротко, ресурси. Насправді я використовував MSDN. Ви там можете буквально знайти все, що хочете, можна просто в Гуглі написати. Дуже багато є прикладів, коротеньких відео і так далі. На ресурсах я не зупиняюся. Ну і власне все.
у нас не все. Тобто, і давайте подивимося, що в нас вийшло з нашим репортом наших трендів. Так, куча всяких даних. Знову ж таки, в мене було два екзекюшена. User mode у мене був стабільний. Середній час тестів і так далі. Тобто, ну, у нас обмежений час. Я пропоную вам всім самим це все попробувати. Якщо у вас будуть якісь питання, звертайтесь. Попробую допомогти і щось підказати. Ну, це все. Дуже дякую. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, дайте мені знати. Так, всі мовчать. Роман, насправді не всі встигають розм'ютуватись. Хлопці, якщо у вас є запитання до Романа, то, будь ласка, розм'ютуйтесь і кажіть. Так, а якщо зараз не хочете розм'ютитись і казати, Роман Павлов в лінку можете знайти, будь ласка, вам ком. Я можу показати якийсь більш красивий приклад, де створено дуже багато екстракшн рулів, підказати якісь ідеї, бо такий approach працює в нас на проєкті. Ну і ми тішимося, що він у нас є. Добре, хлопці, якщо у вас більше нема запитань до Романа, сьогодні принаймні планую вислати фоллап, от, в якому буде лінка на цю відеозустріч, так назвемо її. От, ще попрошу Романа презентацію, яку він сьогодні вам показував. От, тобто у вас буде відео, у вас буде презентація. От, і я можу зашарити той solution, який я показував. Супер. І ще таке, якщо у когось будуть запитання, то, як ви вже чули, you are welcome, Роман завжди відкритий до них. Якщо ніхто там не зізрів до запитань, то всім гарного дня. Роман, дякую тобі велике за твій useful презентацію з прикладом. От, і насправді є такий маленький секрет. Роман планував показати вам user case, ой, case study, sorry, з проекту. Але через те, що ми викладаємо ці відео на YouTube, то, ну, ми вирішили поступити інакше. От, насправді у Романа є дуже цікавий user case. От, він, якщо що, то може з вами його розшарити. Так, Роман? Так, я можу показати, щось розказати. Ну, так, звичайно. Ну, правда, от через тепер, що мене покладуть на YouTube разом з тим відео, мені прийшлося вчора кодити той приклад. Ну, насправді я закодив вчора буквально за пару годин. Роман, нам не можна через полісі показувати. Так, все, я все розумію. Ще раз дякую тобі, дякую за те, що приєдналась до нас. Ще раз нагадую, що в нас пейсмейкер у Дніпрі. От, шукайте лінку на реєстрацію у вчорашньому мейлі. От, і всім дякую, всім гарного дня. Па-па. Дякуємо. Пока.